У 16 столітті світ приголомшено спостерігав за стосунками дивовижної подружньої пари. Могутнього султана прозваного Пишний та його дружини – чужинки на ім'я Роксолана Хурем. А він поставив на коліна третину світу. Вона поставила на коліна його. Заради Роксолани султан вбив свого улюбленого візира та власного сина. Ця жінка змусила грізного султана відмовитися від гарему і дозволяла собі нечуване – приймати іноземних послів з відкритим обличчям. Хто ж ця жінка, яку в Європі називали «володаркою третини світу»? Хто вона, тоді не знали. Правда відкрилася пізніше, вже після її смерті. Тоді про походження Роксолани дізнався увесь світ. А от її справжню роль при дворі султана Сулеймана чомусь приховали. Письменники 19 і 20 століття зробили із неї героїню. Дівчину, яка завоювала серце султана і примусила його за 15-річна бранка з України, яка потрапила в полон до татар, відмовилася називати своє ім'я. Тому так і залишилася Роксоланою. Своє справжнє ім'я дівчина не скаже ніколи і нікому. Так само ніхто і ніколи не зрозуміє, як звичайна, навіть негарна іззовні рабиня полонила серце султана та сіла поруч із ним на троні, якою насправді була ця загадкова жінка. У першому українському серіалі «Роксолана», який вийшов на екрани всередині 90-х, глядачі побачили неймовірну історію щасливого кохання. Це дійсно неперевершено, повірте мені. От коли ти зіграв таку жінку, коли мені пощастило доторкнутися до цього образу, це саме та жінка, якій я віддавала всі свої емоції, всю свою жіночу фантазію. Я фантазувала, що мені залишалося робити. Я відчувала, звичайно, велику гордість за те, що, власне, нас щось поєднало. Після виконання цієї ролі Ольга Сумська назавжди залишилася народною Роксоланою. І лише потім дізналася, у дійсності її героїня була зовсім іншою. Не прекрасною романтичною бранкою, в яку закохався султан, а посередньої краси владною жінкою, що на Роксолани. Так у середні віки турки називали русичів. Тоді частину Східної Європи на мапах навіть позначали Роксоланія. Туреччина у той час була могутньою імперією, до складу якої входили Сирія, Єгипет, частина Персії і Східної Європи. З цих країн до Стамбулу постачали живий товар – рабів. Текти дорогою до Криму жорстоко карали, відрубали руки і ноги, а потім страчували, відтинали голову. Такі жахіття розповідали люди про татарський полон. Маленька дівчинка, донька священника з містечка Рогатина, слухала ці розповіді з жахом та цікавістю, тому що вона одного разу вже врятувалася від такої долі. Їй було не більше 5 років, але дівчина запам'ятала, як на Рогатин напали татари. Мати схопила доньку і побігла з нею до лісу. Вона бігла все далі і далі, аж доки не впала від знемоги і знепритомніла. Цю доньку рогатинського священника історики чомусь охрестили Настею. Анастасія з давньогрецької мови означає «двічі народжена». Ця дівчина – тоді в дитинстві вижила. Та доля приготує їй інші, набагато важчі випробування. Настя впорається з ним. І історики пов'яжуть з її ім'ям легендарні події 16 століття. Крах наймогутнішої тоді Османської імперії. Усі наближені до турецького султана жили у постійному страху перед ним. За найменшу провину він міг позбавити життя будь-кого з них. Саме так зійшов на престол султан Селім. Він убив своїх братів та членів родини. Живою залишив лише свою дружину,
тому що вона народила йому сина, спадкоємця на ім'я Сулейман. Жінок він не цінував, адже Селім навіть не приховував своєї нетрадиційної орієнтації. Більшість часу Селім проводив у спеціально створеному гаремі для хлопчаків-підлітків. Після народження свого єдиного сина Сулеймана султан Селім відіслав його у далеку провінцію Османської імперії. Разом із сином султан видворив і свою дружину. Там, вдалині від Стамбулу, дружина Селіма дала клятву. Її син не буде схожим на свого батька. Він навчиться любити жінок та шануватиме лише одну з них – свою матір. Минуло кілька років, і мати одружила свого сина із прекрасною черкешенкою. Все, чого вимагали від красуні – вести безтурботне життя у гаремі і народити чоловікові сина. Мати у всьому контролювала Сулеймана, щоб після смерті Селіма перетворитися на всевладну валіде – матір султана. У Рогатині про знамените викрадення Роксолани залишилася поширена легенда. Ось вона. 1520 рік. Рогатинський священник Лука Лісовський готується до урочистої служби. Сьогодні він буде вінчати власну доньку. Їй 15 років. 500 років тому в цій церкві повинна була обвінчатися пара. Дочка рогатинського священника і купець зі Львова. Але нареченого вб'ють татари просто тут, поруч із вівтарем, а молоду полонять. Вдруге Настя Лісовська виходитиме заміж через 20 років в далекій Туреччині. А в ролі нареченого цього разу буде правитель наймогутнішої імперії 16 століття – Сулейман Пишний. Сулейман щойно зійшов на престол. Його батько помер, і тепер він став повноправним володарем найбільшої у світі Османської імперії. Він тріумфував. Нарешті, після стількох років чекання, у нього була безмежна влада. Він оглядав свій палац Топкапи. Та до гарему, де на нього чекало 300 наложниць, не зазирнув. Більшості рабин загрожувало пожиттєво сидіти у золотій клітці, жодного разу так і не зустрівшись із володарем. Тому що увесь вільний час Сулейман проводив із улюбленим молодим рабом із Греції Ібрагімом. Їх пов'язувала міцна дружба, та мати султана почала боятися. А раптом у Сулейманові прокинулася збочена пристрасть його батька. Їй потрібно було повернути свій вплив, а для цього усунути несподіваного конкурента грека Ібрагіма. Та вона не встигне. Замість неї це зробить інша жінка – Бранка з України. Поки султан святкує своє сходження на престол, її з тисячами інших полонених ведуть на невільничий ринок Кафи. Так раніше називалося кримське місто Феодосія. Полонених вели, зв'язавши за спиною руки. Їм не давали їсти і пити. Підганяли канчуками, а коли хтось падав, вбивали. Це були люди-вигнанці, люди, які стояли поза суспільством. І османці ставилися до них так само, як до речей. Сотні людей вмирали дорогою від голоду, тортур і страшних хвороб, так і не дійшовши до Криму. На Рогатинську Бранку не вдягли кайданів та залізний нашийник. Її не вели, як усіх інших полонених, а везли на коні. Вона не розуміла, чому. Татари просто вирішили не псувати товар і дорого продати його у Кафі. На ринку усміхнена полонянка відмовилася називати своє ім'я. Тому рабиню з Роксоланії називали просто Роксоланою. Настя Лісовська. Завжди вважали, це і є справжнє ім'я Роксолани. За цим же ім'ям її можна знайти у будь-якій енциклопедії. Та виявляється, це неправда. Неймовірно, але прізвище Лісовська – просто літературна вигадка 19 століття. Насправді ж, ніхто і дотепер не знає, яке ім'я носила Роксолана, коли мешкала в Україні.
Я навіть не знаходив польської шляхти, яка би була по прізвищу Лісовських. Ми знайшли першу і єдину згадку про Роксолану. Її залишив історик Самуїл Твардовський. 1521 року він у складі польського посольства відвідав Стамбул. І там дізнався про Роксолану. Убогою з рогатина попа була донькою. Це єдина фраза, якою середньовічний історик згадав про походження Роксолани. Як звали цього попа? Яке прихрещення він дав ім'я своїй доньці? Про це жодного слова. Насті Лісовської насправді не існувало. Це просто вигадка письменників. Яке було справжнє ім'я Роксолани, про це не дізнається ніхто. В Туреччині її знали лише за прізвиськом – Жорстока Хуррем. Кафа – місто з найбільшим невільничим ринком у Криму. Сюди татари зганяли полонених з усієї Східної Європи і найбільше з України. Тут рабів продавали до Туреччини, Італії, Венеції і навіть Голландії. Саме сюди спочатку доправили виснажену і понівечену у довгій дорозі Роксолану. Тут її разом з іншими бренками повністю роздягли і виставили на продаж. Купці розглядали її з усіх сторін, торкалися грудей, сідниць, торгувалися. Щось подібне вона бачила у себе в Рогатині на ярмарку. Щоправда, так продавали не людей, а коней. Аби обрати собі хорошу кобилу, покупці дивилися, чи міцні у неї ноги та чи цілі зуби. Для цього розтискали щелепи і заглядали до рота. Так само оглядали і Роксолану. Роксолана дістається турецькому купцеві. Вона не знала, що тепер була товаром вищого класу і призначалася для когось із турецьких високопосадовців Стамбулу. Тих дівчат вчили, спеціально вчили, підгодовували, прикрашували. Згодом цих дівчат продавали на стамбульському ринку. Для них тут було відведене спеціальне місце, куди могли зайти лише вельможі чи дуже заможні турки. Коли на продаж виставили Роксолану, на ринок саме зайшов султанський улюбленець Ібрагім. Він хотів зробити подарунок султанові, купити одну із прекрасних і найдорожчих черкешинок. Та його увагу привернуло руде волосся і гордий вигляд руської бранки. У цій дівчині було щось особливе. Ібрагім вирішив купити її. Та коли купець дізнався, що ця рабиня призначається у дарунок самому султанові, він віддав її без грошей. Його товар повинен був потрапити у двір володаря Османської імперії. Купець вважав це великою честю. До того ж, це була найкраща реклама для його товару. До гарему Роксолана увійшла формально вільною, як подарована наложниця. І це давало їй величезну перевагу над іншими, купленими рабинями. Вони ніколи, ні за яких обставин не змогли б стати законними дружинами султана. Згодом Роксолана використає цю перевагу, щоб помститися за себе. Перше, чого почали навчати Роксолану у гаремі – мистецтво кохання. Її вчителем була стара рабиня, а партнером – дерев'яний манекен. Роксолану змушували танцювати, вихиляти стегнами, вигинати спину, причаровувати усмішкою і поглядом. Деякі з наложниць були дуже здібними. Таких помічала мати султана і брала під свою опіку. Саме вона визначала, хто піде до султана на ніч, коли він хотів рабиню. Якщо рабиня султанові подобалася, він обдаровував її дорогоцінними прикрасами і одягом. І це було великою честю для наложниці. Те, що провела найбільше ночей із султаном, користувалася особливими привілеями і повагою в гаремі. Аби отримати якнайбільше ночей із господарем, рабині були готові вірно служити матері султана. Так вона утримувала контроль не лише над гаремом, а й над сином. Коли мати султана побачила Роксолану, вирішила, що у цій рабині немає нічого особливого. Вона відмовлялася розмовляти, лише дивно посміхалася. У неї не було пишних форм та особливої вроди,
Тож Валіде відправляє дівчину до віддаленої частини гарему. Тут вона житиме разом з сотнею дівчат, що також не пройшли відбору матері султана. Їхні шанси на зустріч з падишахом мізерні. Неймовірно, але сучасні українські рабині також живуть по кілька десятків душ в одній кімнаті. Проте це не такі розкішні кімнати, як у середньовічних гаремах, а дешеві квартири. Кожна рабиня Сулеймана проводила з ним у кращому випадку одну ніч на кілька місяців, а то і рідше. Були такі, про яких Сулейман взагалі забував. Якщо ж у сексуальне рабство потрапляє сучасна жінка, її змушують працювати по 12-15 годин на добу. Українські ж дівчата на Сході користуються особливим попитом. Розкішні гареми у Туреччині замінили готелі. Сюди українок не привозять силою. Їм обіцяють хорошу зарплатню і райське життя. А потім ставлять перед фактом – робота передбачає сексуальні послуги. Дискотеки на перших поверхах, готелі на решта поверхах. І там іде робота, нічна робота дівчат. В принципі, від класу дівчини залежить і година роботи. Там від 50 лір, це десь $40, до $250 за годину-дві. Дехто із дівчат на таку роботу приїжджає із власної волі. Додому вони не повертаються. І не тому, що їх утримують силою. Я бачив дівчат, які працюють абсолютно спокійно, легально працюють, і потім майже половина виходить там заміж за турків. Роксолану ж силою забрали із рідного міста, силою продали у рабство і силою хотіли примусити стати сексуальною іграшкою султана. Вона вирішила свою долю по-іншому. Інколи гаремом розносилася тужлива пісня. Тоді всі замовкали. Навіть євнухи задумливо схиляли голови, хоч не розуміли, про що у цій пісні йдеться. То співала якась русинка. Ці пісні чув і Сулейман. Він хотів би побачити ту, що співала їх. Але зараз у нього не було часу. Майже всі дні і ночі він проводив із своїми візирами. Сулейман, що пісня назавжди зачарує Сулеймана. Цього вечора султан проти звичаю не йде вечеряти з Ібрагімом. Він приходить до гарему. Наказує вишикувати усіх рабинь. Дивиться, як вони танцюють перед ним, співають. Раптом здригається. Наказує усім замовкнути. Сулейман іде між рядами із рабинь і бачить рудоволосу дівчину. Вона співає. Не замовкає навіть, коли він підходить до неї в притул. Не відводить свого погляду від його очей. Нечуване нахабство. Рабині зловтішно чекають, коли султан накаже знищити цю рабиню. А він накриває її плече хустиною. Це означає, господар хоче бачити сьогодні вночі у своїй спочивальні саме її. Роксолану потягнули до лазні. Впродовж багатьох годин їй розтирали шкіру, натирали маслами, мили волосся. Вискубували з тіла кожну волосину. А потім одягли у просторий одяг і повели до султана. Перед дверима Роксолані знову дали подаровану Сулейманом хустину. Вона мала увійти до покоїв і повзти до його ліжка від самого порогу. І там віддати йому хустку. А з нею і себе. За дверима султана на рабиню чекав євнух. Щойно Сулейман натішиться жінкою, євнух має відвести її назад, до гарему. Султан ніколи не дозволяв рабиням провести з ним цілу ніч. Та цього разу євнуху довелося чекати до самого ранку. Вперше за весь час правління Сулеймана. А вранці султан наказав принести йому новий одяг. Свій він залишив Роксолані. На знак того, що ця рабиня сподобалася йому. У кишені багато розшитого халату дівчина знайшла дорогі прикраси. Про що розмовляла Роксолана із султаном? І чи розмовляла взагалі?
як вона заслужила честь залишитися із повелителем до самого ранку. Цього не знав ніхто. Єдине, що в гаремі зрозуміли, що на палац султана тепер чекають великі зміни. Сулейман із 100-тисячним військом Солани Хурем. Вона уже встигла стати його улюбленою наложницею. Султан забув про свої вчені бесіди з улюбленцем Ібрагімом. А щоночі, коли був у палаці, кликав до себе ту, що сміється – Хурем. За рік Хурем народила Сулейманові сина. Поки султан був у поході, пильнувала своє дитя. Не знала, любить чи ненавидить його. Адже народила його в неволі від чоловіка, який володів нею наче річчю. Але згодом саме ця дитина стане запорукою її життя, її безпеки. Кожна наложниця, що народжувала султанові сина, отримувала нові привілеї і право називатися наступною після головної дружиною. Неймовірно, але Сулейман після народження сина назвав Роксолану своєю улюбленою і першою дружиною, наче перекресливши свою першу офіційну дружину та сина. Утім, шлюб із своєю Хурем він не взяв. І тепер Роксолана жила у постійному страху. Незабаром їй почнуть мститися. Тільки султан міг захистити її. А Сулейман тим часом писав із Родосу. Повторював безліку я, пошийте моїй коханні плаття, зробіть із сонця верх, підкладкою поставте місяць. Із білих хмар пуху наскубіть, ниток зсукайте з морської сині, пришийте гудзики з зірок, а з мене петельки зробіть. З листа Сулеймана Пишного до Роксолани. Коли султан нарешті взяв Родос, наказав пошити Роксолані плаття із золота і коштовного каміння. Вона повинна була одягти його і стояти поруч із троном султана, коли він прийде із походу і святкуватиме перемогу. Це було нечувано. Вперше за всю історію Османської імперії жінка та ще й наложниця була присутня на святкуваннях у тронній залі. Мати Сулеймана Валіде намагалася повернути свій вплив на сина. Навіть купила йому кілька рабинь-русинок, і Сулейман погодився поглянути на них. Та Роксолана щинила скандал, вимагала прибрати цих рабинь з палацу, і дівчат наступного ж дня вивезли. Їй не цікавила доля інших наших невільниць, її співвітчизниць. Вона мала свою власну програму. Поступово мати остаточно втратила вплив на Сулеймана, як і перша дружина Черкешенка. Ці жінки зненавиділи Роксолану. Вони були готові на все, аби позбутися цієї рабині. Але тоді вони ще не до кінця зрозуміли, з ким мають справу. Роксолана не хоче йти в покої до султана. Вона насмілилася йти проти волі свого володаря. Таке нахабство означало смертний вирок. Але Роксолана була спокійною. Вона стояла перед євнухом із понівеченим обличчям. Щойно законна дружина Сулеймана, Черкешенка, накинулася на неї. І якби не євнух, то задушила б конкурентку. Роксолана наказала передати султанові, що вона, продане м'ясо, не гідна з'явитися перед султаном із понівеченим обличчям. Всі були впевнені, після цього їй не жити. Та султан, коли побачив обличчя своєї Хурем, вигнав законну першу дружину із палацу разом із сином. Більше цю жінку у палаці ніхто і ніколи не бачив. Тільки зараз Роксолана відчула свою силу. До цього вона жила у постійному страху. Тепер житиме у постійному гніві на Ібрагіма, який оглядав її на ринку наче тварину, а потім подарував султанові. На мати султана, яка ненавиділа її. Її цілі були звичайні, маленькі жіночі цілі. Вона хотіла, щоб її діти вижили, вона хотіла заміж. Аби вийти заміж за султана, Роксолана повинна була перш за все змінити віру. І вона пішла на це.
ситуація. Ми коли знімали цей епізод, ви не уявляєте собі, мені переступити на цю межу, коли треба було сказати певну фразу, я християнка і маю по ролі сказати такі речі, які підтверджують той факт, що я відмовляюся від своєї віри. Сулейман високо оцінив такий вчинок Роксолани. Він щедро обдарував її дорогоцінними прикрасами. Роксолана ж ненавиділа його і себе. Тепер вона стала зрадницею. Більше Роксолану нічого не поєднувало із минулим. Тепер вона має стати сильною і жорстокою Хурем. Для того, щоб вижити і знищити своїх ворогів. Що вона зробила із султаном? Чому він слухає кожного її слова? Вважали, що таку пошану Роксолана заслужила тим, що щороку народжувала Сулейманові дітей. За 6 років поспіль вона подарувала султанові доньку і 5 синів. Один із них помер іще при народженні і, можливо, став найщасливішим з усіх нащадків Роксолани. Інші змушені були стати жертвами придворних інтриг своєї матері. Роксолана стала улюбленицею султана. Проте вона і далі почувалася просто рабинею. Сулейман був готовий на все заради своєї Хурем. Він, не роздумуючи, подарував їй свободу, дозволив навіть вільно виходити з гарему. Але після цього його вільна Хурем знову відмовилася приходити до нього в опочивальню. Сказала, що вільній жінці не гоже лягати у ліжко з незаконним чоловіком. Султан знав, Ібрагім не купив цю дівчину, а одержав у подарунок. Таких наложниць закон дозволяв робити дружинами султана. І тоді Сулейман робить те, що в Османській імперії вважалося неможливим. І фактично він єдиний, порушуючи звичаї мусульманські, фактично взяв шлюб з нею. Султан взяв шлюб із бранкою, хоч і не купленою, але рабинею. Крім того, Роксолана змушує султана розпустити весь гарем, повидавати всіх наложниць заміж і жити лише з нею. У наближених султана, особливо Ібрагіма, з цього приводу була своя думка. Роксолана продала душу дияволу. Вона відьма і причарувала султана. Дивіться далі. Чому збожеволіла перша дружина султана, які містичні документи потрапили до рук Роксолани, і чи справді вона володіла якимось таємним знанням? Всі у Стамбулі були впевнені – Роксолана – відьма. Плітки про це поширилися не лише у Туреччині, а й усією Європою. Австрійський посол Бузбек 1554 року писав, що йому називали в Царгороді 2 жінок, які постачають султанші передню кісточку з морди гієни, тому що це дуже сильний любовний талісман. Жодна з них продати мені кісток не хотіла, посилаючись на те, що вони призначені для султанші, тобто для дружини господаря, бо вона любовними напоями і магічними засобами зберігала собі прихильність свого чоловіка. Та чи дійсно Роксолана була чарівницею? Чи були у її сучасників, окрім здогадок, якісь конкретні докази цього? Жодних, окрім того факту, що султан дійсно закохався у неї з першого погляду і слухав кожного слова своєї хурем. Крім того, ця жінка дійсно була особливою. Вона проводила у бібліотеках більшість свого часу, читала філософські трактати, перську поезію в оригіналі. Сама складала вірші, а може шукала якихось глибших знань? «Мій володарю, світло мого ока, немає ночі, яка б не спалювалася від моїх гарячих зітхань. Немає надвечір'я, коли б не долітали до небес мої голосні ридання і моя туга за вашим сонячним лицем. День мені в ніч обернувся, о місяцю туги». Це листи Роксолани до Сулеймана. Знаєте, коли я читаю ці листи, мені так хочеться бути цією жінкою і жити в 16 столітті, і пережити саме таке бурхливе кохання. У це важко повірити,
та ці листи закоханої жінки не справжні. Дослідник життя султанші з України Олександр Галенко запевняє, вона просто не могла робити цього, тому що любовні листи при дворі султана мали право писати лише спеціальні писарі. Саме вони відповідали за зміст і форму усіх любовних послань до султана від його дружини. То були раби, яких впродовж багатьох років вчили цьому мистецтву. Роксолана не могла оволодіти такою витонченою формою письма, тому що без досвідченого наставника і багатьох років напруженої праці зробити цього було просто неможливо. А наставника у неї не було. Та кілька рядків, написаних рукою Роксолани, таки збереглися. Проте у них йдеться зовсім не про кохання, а про її ворога Ібрагіма Пашу. А чому я Ібрагімом Пашою незадоволена, розповім володареві по його поверненню. З листа Роксолани до Сулеймана. Роксолана закидала Ібрагімові надто тісні зв'язки із французами. Вона підозрювала султанового улюбленця у змові і зраді і постійно скаржилася на нього чоловікові. І зрештою перемогла. Вона, очевидно, була конкурентом йому в впливі на султана. Це був його друг дитинства, а вона була його дружиною. Так що вони не могли ужитися один з одним. Сулейман зробив свій вибір і стратив Ібрагіма. Він вже ніколи і ні з ким не питиме вина жодну людину зі свого оточення. Він не підпустить до себе так близько, як колись Ібрагіма. Тепер у нього залишилася одна близька людина – Роксолана Хурем. Нарешті вона позбулася приводу з минулого – того, хто зганьбив її. А в далекій провінції разом із сином жила збезчещена перша дружина султана. І жила вона лише ненавистю. Чекала того часу, коли місце Сулеймана посяде законний наслідник. Першонароджений найстарший син султана. Тобто її син. І тоді він зробить так, як це робили завжди. Уб'є усіх своїх братів, щоб уникнути боротьби за трон. Виходить, уб'є усіх синів Роксолани. І її саму. Роксолана знала про це, тому лише чекала моменту, коли зможе позбутися черкешенки і її сина. Перед шатром Сулеймана побудували піраміду із 2000 відрубаних голів угорської знаті та короля Людовика II. Суловує палац Топкапи. Вона хоче вразити султана. Для того, аби зібрати кошти на будівництво, Роксолана запроваджує новий податок. Збирає гроші з християн, які йдуть до храму Господнього Воскресіння в Єрусалимі. І найбільше змушені платити прочани з Європи – поляки, угорці, українці, її земляки. Досі вважають. До того ж, поруч зміцніло і вже становило для татар загрозу російське князівство на чолі з Іваном Грозним. І все ж, саме на час правління Роксолани припадає один з найтрагічніших епізодів нашої історії. Восени 1500-го і отримає її. Тоді козаки вперше підуть на поклін російським сусідам і запропонують служити їм та захищати від набігів південь руських земель. І хоч зараз Роксолані приписують порятунок тисяч українців від полону, насправді, зовнішня політика її цікавила мало. У той час вона переймалася зовсім іншим. Аби позбутися сина черкешенки, першої дружини султана, Роксолана іде на рішучий крок. Вона підкидає Сулейманові листа. У ньому анонімно повідомляється, син султана переписується із персами, аби піти війною проти свого батька і позбавити його трону. Султан читає цього листа, а потім, коли вирушає із походом до Азії, кличе із собою сина. Його нащадок так і не дізнався, чим викликав гнів батька. Не встиг спитати. Сулейман же ридає над тілом улюбленого первенця. Що він наробив? Що робить із ним ця жінка?
А Роксолана святкує перемогу. Вона позбулася усіх ворогів. Їй та її дітям уже ніщо не загрожує. Ніхто зі смертних тепер не зможе заподіяти їм шкоду. У палаці вона повноправна господарка. Та інколи Роксолана із криком прокидається серед ночі. Їй сняться її жертви. Тоді їй стає страшно. У цій миті Роксолана згадує свого улюбленого сина Джихангіра. І розуміє, інакше вона і не могла. Якби вона не знищила ворогів, зараз був би мертвий він. Та вона помилилася. Кара за смерті невинних людей не змусила себе чекати. Син Роксолани правив у провінції Магнезії. Туди до нього прийшла звістка про чергову перемогу Сулеймана. І на честь батька син влаштував грандіозний банкет. Їли та пили майже всю ніч. А під ранок хтось помітив, що молодий нащадок сидить спершись на дерево із похиленою головою. Він був мертвий. Таким чином вороги помстилися Роксолані. Султанша у розпачі. Чому її син помер? Саме зараз, коли вона вперше відчула себе нездоланною. Причину смерті лікарі пояснили дивно. Начебто нащадок Сулеймана помер від нервового виснаження. Стільки років вона боролася, аби подарувати хоч трохи спокою своїм дітям. А натомість зробила їх нещасними уже тим, що народила. Роксолані заледве виповнилося 50 років. Коли вона дізналася про смерть сина, її життя втратило сенс. Вона померла несподівано, не від отрути і не від ножа, а від звичайної застуди у Сулеймана на руках. Пам'ятник Роксолані в Рогатині відкрили 9 років тому. І з того часу молодята покладають до нього квіти, бо вважається, що це принесе злагоду в сімейному житті. Тут Роксолана – зразок цнотливості та жертовності. А в Туреччині її називають жорстокою Хурем. Та на її честь будували цілий мавзолей біля найбільшої мечеті. Побудувати розкішний мавзолей біля своєї мечеті. Останнє, що наказав зробити для своєї коханої дружини Сулейман. Через 7 років біля цієї ж мечеті поховають і його. Він помре від серцевого нападу у черговому поході. А у Стамбулі скажуть, то відьма потягнула його за собою до могили. Після смерті батьків престол посяде найбездарніший син Роксолани – Рудий Селім. Через постійний страх за своє життя Селім незабаром перетвориться на деспота і п'яницю. Під таким прізвиськом він і увійде до історії. Селім П'яниця. Час його правління турецькі історики вважають початком занепаду Османської імперії. Син Роксолани виявився бездарним полководцем. Він не користувався пошаною у війську і серед державних мужів. Селім не зміг ані приєднати до Османської імперії нових земель, ані втримати контроль над тими, що завоював його батько. За час його правління Османською імперією почали ширитися бунти і повстання. Так гріх жорстокої Хурем призвів до початку кінця однієї з наймогутніших імперій світу. А історія взаємин Сулеймана і Роксолани з часом перетворилася на казкову історію кохання, з якої письменники епохи романтизму просто видалили криваві подробиці сходження Роксолани на престол, залишивши тільки любов. Велетень, російський ведмідь, Тарас Бульба. Так називали чемпіона чемпіонів, найсильнішу людину у світі – Івана Піддубного. Це був символ могутності Російської імперії, а згодом і Радянського Союзу. Непідкупний і нездоланний. За програш йому пропонували мільйонні гонорари. Та більше 40 років жодному з борців у світі так і не вдалося покласти його на лопатки. Він був одним з найбагатших спортсменів свого часу.
але наприкінці життя продав усі свої медалі та кілька місяців голодував. Перед його будинком завжди збиралися фанати, а жінки просто шаленіли від одного його вигляду. Та помер він на самоті. Один. Без засобів до існування. І назавжди забрав у могилу таємницю своєї сили та слабкості, яка кілька разів доводила найсильнішу людину світу до межі самогубства. Початок 20-го століття. Найпопулярніше шоу у світі – циркова боротьба. Виступи богатирів збирають аншлаги. На килимі цирку йде боротьба не на життя, а на смерть. Публіка шаленіє. Нікому не відомо, що насправді результат двобою визначено заздалегідь. А весь поєдинок самі борці ретельно спланували. Так було до появи на арені Івана Піддубного. Він не програє жодного бою, хоча за програш йому пропонуватимуть шалені гроші. Та він усе одно буде переможений. І дорого заплатить за свою поразку. Радянська влада нагородила Піддубного орденом Трудового Червоного Прапора. На його рахунках у Сполучених Штатах було півмільйона доларів. Але у старості він ходитиме в лахмітті, їстиме сухий хліб і, щоб втамувати голод, питиме чай. А перед смертю проситиме лише одного – їсти. 1888 рік. Село Красенівка Полтавської області. Іван Піддубний – найсильніший юнак у селі. Ватажок всіх хлопчачих забав та сутичок. Він змагається з батьком у боротьбі на поясах. Може підняти цілого бика. Замість коня сам впрягається у плуг та по 16 годин працює в полі. У сучасній Красенівці нам вдалося знайти людину, яка ще пам'ятає борця та легенди, пов'язані з його силою. Це онука сестри Піддубного Ганна Остроушко. Вона погодилась на ексклюзивне інтерв'ю. Його всі боялись, бо як підуть гулять без його, то там наб'ють. А як з ним підуть, то вже ніхто й не підступить. Поважали і вони його боялися, щоб він їх не поклав на лопатки. Ціле століття історики та спортсмени сперечалися, у чому ж секрет сили богатиря Піддубного. І лише нещодавно черкаська дослідниця Марія Приліпко зробила сенсаційне відкриття. За метриками в архівах вона відновила родовід Піддубного, а у ньому знайшла розгадку його богатирської сили. Виявляється, рід Піддубних – один з найстаріших в Україні. Понад 5 століть практично всі чоловіки цієї родини народжувались надзвичайно сильними. Прадіди Івана Піддубного були козаками. Вони воювали в складі армій Богдана Хмельницького, Івана Мазепи та Пилипа Орлика. Навіть рідна сестра Івана, Мотрона, вирізнялась не жіночою силою. Але як Івану вдалося перевершити усіх своїх родичів? Справа у даті народження богатиря. Знак ваги за гороскопом. Постійний вибір. Балансування на межі. Особисте щастя, багатство чи сила? Він обрав силу. 26 вересня 1871 року. Цього дня, за свідченням астрологів, народилися тисячі немовлят, в яких був особливий дар – надзвичайна фізична сила. Але лише один скористався цим даром і прославився на весь світ. Ця дивовижна сила допоможе Піддубному не лише підкорити вибагливу циркову публіку, а й покласти на лопатки найсильніших борців світу. Єдине, чого він так і не зможе подолати – фатуму, який переслідуватиме його особисте життя. Першу поразку він отримав у рідному селі Красенівці. Усі сільські дівчата марили Піддубним, та Іван був байдужим до них.
він давно кохав доньку місцевого поміщика Олену. Вони таємно зустрічалися і мріяли. Іван заробить гроші, а тоді батько Оленки дозволить їм побратися. І раптом сталося непоправне. Одного дня про ці зустрічі дізнався батько Олени, поміщик Вітяк. В Красинівці є така приказка – напитися водиці з богатирської криниці. Йдеться саме про цю криницю, тому що вона належала родині Піддубних. Раніше тут поруч стояв їхній будинок. І саме тут вирішувалася доля старшого сина Івана. Більше години розмовляли тут батько Максим Піддубний та поміщик Вітяк. А потім потиснули одне одному руки і наказали Івану більше ніколи не бачитися з Оленкою. Син простого селянина та донька поміщика не можуть бути разом. Кілька днів Іван провів під маєтком Вітяка. Та побачити Оленку йому так і не довелося. А далі все вирішили за нього. Батько відіслав хлопця до родичів у сусіднє село – працювати батраком. А Олену, всупереч її волі, одружили з полтавським багатієм. Коли Іван дізнався про це, він зібрав речі і просто пішов. На південь, подалі від села, де його серце отримало таку поразку. Це було перше розрушительне дія для Івана, тому що це перша ціль, яка не була досягнута в його житті. Це перша ціль – це жінка, яку він любив, і нічого так і не відбувалося. Він не змог на ній жінитися. На півдні Піддубний влаштувався вантажником у порт. За виграшки піднімав важкі мішки. А хотів лише одного – наскладати грошей, повернутися у село і придбати собі землю, щоб самому бути на ній господарем. Щоб ніхто більше не дорікнув йому низьким становищем. За кілька років важкої праці Іван Піддубний змінився. У портовому вантажнику вже важко було впізнати простого сільського хлопця. Можливо, там, у порту, і пройшло б усе його життя. Якби не випадок. Одного дня у місто приїхав цирк. Він вперше дізнався, що таке цирк у портовому місті Феодосія. Вантажник, який прийшов на виставу мандрівного цирку, щиро здивувався, коли побачив атлетів з гирями. Невже такими забавками дійсно можна заробляти на життя? А коли один із борців почав викликати сміливця із зали, щоб помірятися з ним силами, Іван просто підвівся і прийняв виклик. Він не вмів боротися за правилами. Не визнавав нечесності у бійці. Міг лише одне – бити. Той вечір у цирку публіка, цирковий борець та сам Піддубний запам'ятали на усе життя. Він просто бив знаменитим потім ударом, який міг вбити бика. А людям на трибунах перехоплювало подих. Це дивовижно. Звичайний вантажник здолав найкращого циркового борця. А одразу після бою до нього підійшли. Директор цирку запропонував Іванові заробляти на життя тим, що він вмів найкраще – боротьбою. І хлопець погодився. Грузчиком платили менше, ніж борцю. От і вся суть була. А потім ще ж не така, що цілий день в Феодосії мішки носить по трапу. А то вийшов, поборовся. Даже час поборовся, потолкався, все, і денег в два рази більше. І їздиш, красиво одягнений, все це. Щоденні тренування з гирями, обливання холодною водою. Він грубо, без церемоній кладе на лопатки усіх своїх суперників. Декого з них після бою виносять з арени без свідомості. Мине лише кілька років, а Піддубний вже буде найсильнішим борцем Російської імперії. З феноменальними навіть для сучасного силача параметрами. Зріст 184 см, вага 120 кг. Об'єм грудної клітини 134 см, біцепси 45, а шия 50 см.
На арені йому бракувало лише одного – сценічного ефекту. Він не вмів поводитись по-чемпіонськи і загравати з публікою. Щоб змінити образ свого артиста, директор цирку пропонує йому відпустити вуса. А вже за кілька місяців ці пишні закручені вуса стають надзвичайно популярними. Серед молодих людей з'являється попит на вуса, як у піддубного. Відтоді стає популярною і циркова боротьба. Понад 100 років тому спеціальних тренажерів не існувало. Тому атлети тренувалися саморобними гирями та гантелями. Ось ця сучасна гиря важить 24. Звичайній людині навіть просто підняти її може бути складно. А піддубний не лише піднімав сотні разів, а міг навіть жонглювати кількома гирями одночасно. На початку ХХ століття у цирках діяли свої правила боротьби. Директори заздалегідь визначали, який з борців виграє, а який програє. У потрібний момент один з борців піддавався, а після бою гнівно вимагав реваншу. Заінтригована публіка ковтала гачок і купувала квитки на наступний бій, щоб дізнатись, хто ж насправді сильніший. Збори цирку були забезпечені. И поэтому в цирке устраивались поединки не всегда добросовестные. Почему это делается? Это делается для того, чтобы были заработки. Это делается для того, чтобы туда приходили люди. Та піддубний не грав у ці ігри. Просто не розумів, як це – піддатися. За поразку не раз пропонували тисячі рублів. Та він завжди обурено відмовлявся. За це Івана полюбили глядачі. Він здобув славу принципового та непереможного борця. Та така зухвалість не подобалася цирковим менеджерам. Тому піддубному доводилось часто змінювати цирки. Доки раптом в одному з них його не затримало кохання. Це була молода тендітна акробатка Маша Дозмарова. Поруч з кремезним піддубним вона виглядала зовсім маленькою. Але у цих стосунках головувала вона. Сам велетень поводив себе поруч з Машею, як велике дитя. Іван на український лад називає її Марусею. Носить на руках, щовечора проведжає додому та ходить на усі її виступи. Зрештою, він пропонує Марусі одружитися. І вона погоджується. Піддубний навіть привозить Марусі до рідного села та просить благословення у батьків. Молодята вже обмірковують дату весілля. Але усі їхні плани руйнує один виступ у цирку. Колеги по цирку знали, поки йде виступ акробатів, до Івана краще не підходити. Могутній піддубний обливався потом та ретельно стежив за виступом коханої. А вже після номеру гімнастів, заспокоєний, виходив на арену битися. Того дня все було так само. Та наприкінці виступу трапилося лихо. Під час виконання найнебезпечнішого трюку її рука вислизнула. Партнер не встиг підхопити акробатку. Хтось голосно закричав, а піддубний, наче у сповільненому сні, побачив, як з-під купола донизу летить його Маруся повз страховочну сітку. Він першим вибіг на арену, та допомогти коханій уже не міг. Вона помирала у нього на руках просто на арені цирку. Відтоді життя піддубного змінилося. Він кілька тижнів не виходив з готельного номера. Ні з ким не бажав спілкуватись, майже нічого не їв і не пив. Звинувачував у її загибелі себе. Саме тоді, спустошений втратою коханої, велетень піддубний відчув, що програв. І зважився на крайність. Він бере до рук револьвер, заряджає його та підносить до скроні. Ще мить, і він натисне на гачок. Та раптом у двері готельного номера постукали. Це було запрошення від найкращого в Російській імперії Петербурзького атлетичного товариства.
Іванові пропонували підготовку до світового чемпіонату з боротьби. Це був шанс почати нове життя. Дивіться далі, як звичайній жінці вдалося перемогти богатиря Піддубного. Чому він раптом вирішив кинути спорт? І що пов'язувало чемпіона з батьком Махно? Тисяча 1903 року Іван Піддубний переїхав до Петербургу. Тут він почав підготовку до чемпіонату світу з французької боротьби. Під керівництвом кращих тренерів Іван вивчав правила нового для нього стилю боротьби. А у своєму щоденнику залишив рецепт підготовки до виснажливого чемпіонату. Протягом місяця я щоденно тренувався з трьома бійцями. З першим 20 хвилин, з другим 30, з третім 40-50. І так, поки вони повністю не виснажувались, настільки, що не могли вже керувати своїми руками. А я після цього ще 10-15 хвилин бігав, тримаючи в руках гантелі. У французькій боротьбі, яка сьогодні називається греко-римською, для того, щоб перемогти суперника, необхідно покласти його на обидві лопатки. Піддубний вважав усі ці прийоми вигадкою слабких. Він просто піднімав своїх спаринг-партнерів і перекидав через себе. Рівних йому не було, поки він не потрапив на світову першість. Париж – світовий чемпіонат. Ще 5 років тому Іван міг про це лише мріяти. Він приїхав до столиці Франції невідомим, а додому повертався знаним на весь світ. Та на серці його був гіркий осад. На чемпіонаті світу в Парижі Піддубний здобуває 11 перемог. Спортивний світ в захваті. Його уже починають називати новим чемпіоном. Але 12-ту сутичку він несподівано програє. Бій завершується. Піддубний у розпачі. Він не може провести жоден прийом. Його суперник, француз Рауль Лебуше, якимось дивом постійно вислизає з його рук. Іван скаржиться суддям. Та вони не зупиняють бій, а лише наказують частіше витирати француза. Піддубний знову намагається схопити Буше, та він знову вислизає. Зрештою, час, відведений для двобою, добігає кінця. Судді віддають перемогу Буше за те, що вміло ухилявся від складних захватів. І француз стає чемпіоном світу. Піддубний був знищений. Тоді він ще не знав, що Буше перед боєм намастив своє тіло оливковою олією. Тому воно й було таким слизьким. Та дуже скоро Іванові розкажуть про це. Він лютував. І цілий рік жив лише з однією думкою – про бій-реванш. А за рік Піддубний жорстоко помстився французу. Коли він наступного року зустрівся з Буше, то він його легко, в принципі, переміг, тому що він вже знав, з ким має справу. Головне ж розгадати суперника. Потім Буше, наскільки я пам'ятаю, він не хотів зустрічатися з Піддубним, тому що він розумів, що наступного разу так не вийде в нього. 1909 рік. Іван Піддубний вже шестиразовий чемпіон світу. У якому б цирку він не виступав, завжди збирав аншлаги. У цирк тоді ходили лише, щоб побачити живу легенду. Часто після його виступів публіка просто полишала зал. Він як спортсмен був такої, знаєте, зривної сили. Тобто він боровся, це тактично, а потім тільки момент у нього з'являвся, він вмів сконцентруватися і покласти противника на лопатки, що, до речі, і відбувалося. Тепер за один вихід на арену організатори платили Піддубному більше 100 рублів. Це в 10 разів більше, ніж отримували інші бійці. Водночас богатир доводить, що для перемоги борцю потрібні не лише м'язи, але й розум. Кожен його виступ перетворюється на добре продуману партію. Боротьба – це шахмати. Тільки в шахматах і що дають роздумувати над ходом. А в боротьбі, як почнеш роздумувати, то вже положуть тебе. Іван Богдан, як і Іван Піддубний, на початку своєї кар'єри боровся у цирку.
Він один із учнів школи Піддубного. Пригадує, що свій перший бій у цирку виграв за кілька секунд і мало не скрутив супернику шию. Таку швидку перемогу одразу ж засвистіли глядачі. Згодом від циркових борців Іван Гаврилович дізнався, що у боротьбі головне не перемога, а шоу, за яке глядачі і платять гроші. Треба навчитися боротися по-цирковому. Так вони от мене, коли я днем приходив і вчився, як по-цирковому боротися. Треба, щоб бросок був замедлений, щоб люди побачили цей бросок. Эту технику видим все, тогда народ, а если молниеносно бросит, положит и все, вот так и это. Я научился в цирке бороться, что там нужно быть не только борцом, а артистом. Утім, артистом Піддуб не залишався тільки на манежі. В житті він був людиною простою і доволі незграбною з жінками. Когда-то Івана спросили, есть ли кто-нибудь в мире, кто может вас победить? Он говорит, да, есть. Это бабы. Говорит, всю жизнь они меня дурака вокруг пальца обводят. У нього тисячі шанувальниць, а він і досі сам. Хоча після смерті акробатки Марічки минуло вже 6 років. Та одного вечора все змінюється. Піддубний повертався додому після виступу. А біля будинку на нього чекала незнайомка. І вона несподівано зізналася йому у коханні. Цієї миті серце Піддубного знову ожило. Цю жінку звали Антоніна Квітко-Фоменко. Вона була актрисою мандрівного театру. Їх стосунки розвивалися небаченими темпами. А незабаром Піддубний одружився. Вперше у житті. Тоді йому виповнилося вже 40 років, а його дружині було 35. І саме під впливом цієї жінки Піддубний раптом вирішив покинути цирк, щоб здійснити свою давню мрію. В селищі Богодухівка Піддубний купує землю, кілька будинків і млинів. Частину маєтності роздає своїм родичам, а нарешті оселяється з дружиною Антоніною. Його мрія здійснилася. Він став господарем на своїй землі. І нехай навіть на це пішло майже 20 років життя. Тоді Піддубний і гадки не мав. Всього за кілька років його бажання розцінять як злочин. Він одружений, заможний та щасливий чоловік. Тепер Піддубні володіють чи не усією землею в селі. Але це щасливе сите життя чомусь не приносить Івану задоволення. А виною всьому – дружина. Така жінка владолюбива. І уявіть собі, вона чемпіоном світу цим крутила, як хотіла, і ще й могла його поставити, так би мовити, образно кажучи, в куток, дорікаючи, що от він там не спроможен мати з нею дітей, там, хоча, можливо, вона вже не збиралася теж їх мати. Невдоволена сільським життям Антоніна раптом починає виховувати чоловіка. Просить його вивчити манери поведінки за столом. Та Піддубному простіше покласти на лопатки десятки найсильніших борців світу, ніж осягнути премудрості етикету. Він витримав 3 роки такого подружнього життя. А потім знову повернувся на арену цирку і одразу ж вирушив у гастролі Європою. Подалі від такого сімейного щастя. Він поїхав за кордон як символ міці Російської імперії. Але гастролі затягнулися на 5 років. І повертатися Піддубному довелося у розбиту громадянською війною нову, незрозумілу йому державу. Ішов 1918 рік. Богатир не усвідомлював, що коїться. Проте навіть у вирі війни його цирк не припинив гастролей. Їх життя не один раз висіло на волосині. Особливо, коли на Полтавщині під час переїзду циркачі зіткнулися з військом батька Махна. І махновці прийшли в цей цирк, вони там стріляли, вони викрикували. Махно дав одного із своїх помічників, дуже такого кремезного,
богатыря Грицька, чтобы тот расправился с подобным, и подобный его уложил. После этого махновцы стреляли, кричали, но они его не тронули. Такий борець був рятований глядачами. І махновці були хлопці здорові, могутні, і під 2 метри. І, звичайно, вони хотіли продемонструвати, що вони сильніші, от, навіть під Дубного не можуть побороти. Але їм це не вдавалося, і, очевидно, мог виникнути епізод, що його могли вбити, тому що куля будь-кого може звалити. Але на вимогу публіки Піддубний був відпущений. Та навіть цей випадок не відбив у богатиря бажання гастролювати. У перервах між виступами Іван обов'язково приїздив додому. Він віддавав дружині зароблене, трохи відпочивав і їхав далі. Він був на чергових гастролях, коли дізнався, що дружина покинула його. Втекла із білогвардійським офіцером та ще й забрала з собою усі його нагороди. Після цього Іван Максимович знову замкнувся в собі. Він більше не виходив на арену, відмовився від їжі та ні з ким не розмовляв. Йому 50 років. У нього є слава і є визнання, але він вкотре залишився сам. Мине кілька місяців, і дружина в листах почне благати Івана пробачити їй. Антоніна писала, що ладна приповзти до нього на колінах. Та ображений чемпіон мовчав. Громадянська війна завершилася. З її попелу постала нова держава. І самотній богатир знову став символом міці. Та тепер уже Радянського Союзу. З 1922 року він – борець у Московському державному цирку. 50-літній чемпіон не виглядає на свій вік. Він зберіг чудову форму. Подолати його досі не під силу жодному чемпіону. Були такі на той час у них змагання, збиралися десь в цирку, з'їжджалися зі всього світу всі найсильніші суперники, і замикалися вони в цьому цирку самі спортсмени. Тобто не було ні судді, ні рефері, ні тренерів, ні глядачів. На цих закритих змаганнях Піддубний теж завжди перемагав. Сам він пояснював свою силу тим, що ніколи не вживав спиртного і не викурив жодної цигарки. Але самотнє життя у готелях починало даватись в знаки. Він так мріяв про спокій і велику родину. Та тепер починаю усвідомлювати, що, можливо, у нього вже ніколи не буде дітей. Щоб хоч трохи побути у колі сім'ї, Іван часто приїздив в Україну у рідну Красенівку. Його онука по сестрі Мотроні, Ганна Остроушко, і дотепер пам'ятає ці відвідини. Останній раз вона бачила діда, коли їй було всього 5 років. І хотіла так за шию ж обійняти ручками. А не сходяться ручки мої, шия дебела, а мускулі на руках, які здорові, такий дядько здоровий був, із усиками, такий красивий чоловік був. Це була його остання зустріч з рідними, тому що зовсім скоро в його велику родину прийде нещастя, через яке Піддубний назавжди полишить Україну. Середина 20-х років. Радянські газети друкують хвилюючу новину. Сенсація. Іван Піддубний їде до Америки. Немолодий чемпіон вперше доведе там, за океаном, хто найкращий у світі. А був в Америці, коли йому було 54 роки. Когда он туда приехал, специалисты, которые его встречали, они смеялись, потому что видели перед собой человека за 50 лет. Тогда он одному из встречавших дал свою трость подержать, но когда он взял эту трость чугунную, она была очень тяжелая, трость упала, он ее удержать в руках не мог. Та за океаном інші правила боротьби. Американці визнають не інтелігентний французький, а так званий вільний стиль.
У ньому борцям дозволялося викручувати один одному пальці, смикати за волосся, вичавлювати очі, робити підніжки, капати за ноги та душити суперника. Фактично, це була боротьба без правил. Чи зможе витримати такий бій старий піддубний? Російський ведмідь на арені. Десятки боїв і десятки перемог. Піддубний – абсолютний лідер з вільної боротьби. У Штатах він нарешті міг битися так, як звик у молодості, без обмежень і жодних правил. Та тепер він знову, як колись у цирках, змушений відбиватися від наполегливих пропозицій лягти, підіграти супернику. Та чемпіон і тут залишився вірний принципам. А про його американські бої та спокуси у рідній Красенівці і досі складають легенди. А він йому шепче, цей же борець американський. Ти, каже Ваня, піддайся мені, хоч отічки піддайся, трошечки, щоб я тебе поклав. Я тебе, каже, озолочу. А він каже, знаєш, що я тебе тут як озолочу, я свої батьківщини ніколи не продам і не проміняю ні на кого. От так він сказав. У Сполучених Штатах він прожив цілих 2 роки. За цей час об'їхав всю країну і навіть здобув титул чемпіона Америки. А коли вирішив повертатися, раптом зрозумів – так просто його не відпустять. Його американці дуже полюбили, але він їх не полюбив. Він говорить, що цей народ достатньо хитрий. І ще він говорив, що немає там чорної редьки і сирень там не так пахне. І от він все одно повернувся назад, не зміг він там жити. Перед від'їздом чемпіону почали погрожувати. Його шантажували, пропонували мільйони, аби лише він не їхав. А потім просто скористалися його довірливістю. Американці намагалися хитрістю змусити Івана Максимовича залишитися. Вони навіть підробили його контракт. Борець підписав його не читаючи. Просто він був написаний англійською, якої він не знав. І лише потім дізнався, що накоїв. За умовою контракту зняти з рахунків зароблені півмільйона доларів міг лише громадянин США. У Піддубного був вибір – прийняти громадянство і залишитися багатієм там, чи повернутися додому без копійки. Він обрав друге. Але вдома Піддубний дізнався – за перемоги йому віддячили своєрідно. Доки він був в Америці, влада відібрала у родини Піддубних землю і все майно. Кож земля була, то всі куркулі були. А йому міста не було, бо його ж земля була. І млин там був, і олійниця там була. Всіх членів родини Івана Піддубного проголосили куркулями і вислали до Казахстану. Не допомогло і прізвище. Але цю землю купив своїм рідним саме Іван Піддубний. І тепер він відчував себе винним у всьому. Смертельно ображений на владу, Піддубний вирішив, він більше ніколи не повернеться в Україну. На початку 30-х років у Єйську Івану Піддубному видали паспорт нового зразка. Та коли він розкрив його, здивувався. Прізвище Піддубний було написано на російський лад. Поддубний. А в графі національність – русський. Іван Максимович виправив прізвище та перекреслив національність. Зверху дописав «Українець». І без тіні сумніву віддав паспорт на переробку. Він розмовляв тільки українською мовою. Не всі його розуміли. Всі хохол його називали. А він без всякого жарту, без всякого емоцій, він розмовляв тільки українською мовою. За кілька днів він вирушив до відділу НКВС за новим паспортом. Та додому Іван Максимович повернувся лише за кілька тижнів. Тут його одразу ж заарештують. Допити триватимуть кілька тижнів. Слідчих цікавить, де старий ховає американські долари. Та чому він не вважає себе росіянином? Як він уникнув розстрілу, невідомо. Можливо, знову допоміг хтось із високопоставлених прихильників. Після кількох днів катувань старого відпустили додому.
під конвоєм НКВС. Після допитів під Дубному видали новий паспорт. Проте прізвище і національність у ньому не змінили. Від цього часу вражений богатир припинив публічні виступи. Що він приховував? На це у своєму записнику відповів лікар під Дубного. Сьогодні я оглядав Івана Максимовича і побачив його спину в страшних рубцях від опіків. Він казав, в НКВС в нього вимагали назвати номери рахунків іноземних банків, в яких він міг тримати власні заощадження, а також звинувачували в антирадянській пропаганді. Його замучить до смерті не змогли, тому що все-таки він був звіснішим чоловіком в світі. Такого второго в спорті не було. Минуло 10 років, а 1939-го у Москві раптом згадали про забутого чемпіона. Івана Піддубного викликали з Єйська, одягли у новий костюм і урочисто нагородили орденом трудового червоного прапора. А ще дали звання заслуженого артиста РСФСР. Звідки така увага? Виявляється, про Івана Максимовича Радянському Союзу нагадав Третій Рейх. На хвилі довоєнної дружби між двома країнами німецьке атлетичне товариство раптом зацікавилось долею чемпіона Піддубного. Усіма забуту живу легенду почали розшукувати. Коли про це довідались у Москві, вирішили продемонструвати. Ми теж пам'ятаємо про свого чемпіона. Почалась війна. 1942 року Єйськ окупували німецькі війська. Піддубному тоді було вже за 70. Проте він гордо розгулював окупованим містом з орденом трудового червоного прапора на сорочці. Та німці і не подумали вбивати старого. Навпаки, коли дізналися, хто він, почали видавати Піддубному по 5 кілограмів м'яса на місяць. А ще дали чемпіону роботу у більярдній військового шпиталю. Якби він знав, що за рік саме за це його звинуватять у зрадництві. Вони грали в більярд, напивались, потім вони спорили друг з другом, іноді це виливалось в рукоприкладство. Піддубний сидів, а йому тоді вже було. Піддубному вже було під 70 років. І він сидів в углу, і коли діло доходило до драки, він спокійно піднімався, брав за воротник одного і другого офіцера, на прямих руках їх, можна сказати, виносив, потім сталкивав їх лбами і вибрасував із більярдного клубу. Офіцери, яких він викидав, бешкетників там випивали, він їх викидав, у нього сили ще було достатньо, то вони потім хвастали, що от їх викинув сам Піддубний, чемпіон світу. Радянські війська звільнили Єйськ 1943 року. І саме тоді у місті почався голод. Хліб видавали за картками, та для могутнього тіла Піддубного щоденної пайки було замало. Він потерпав від голоду, а зрештою не витримав і почав писати листи в Єйську міську раду. Просив допомоги. По книжці я отримую 500 грамів хліба, яких мені не вистачає. Я прошу додати мені ще 200 грамів, і тоді я зможу існувати. 15 жовтня 1943 року. Орденоносець Іван Максимович Піддубний. Писав він і у Москву, Ворошилову. Проте жодної відповіді не отримав. Пайки старому чемпіону так і не підвищили. Щоб вижити та прогодувати себе і дружину, голодний старий змушений потроху розпродувати свої нагороди. А 1945 року у нього не залишилося жодної медалі. Після завершення війни завжди молодий, підтягнутий та енергійний Піддубний
змінився. Його більше не пізнавали на вулицях. Він сильно постарів. Ходив у сірій подертій сорочці та в солом'яному капелюсі. Та перехожі дивувалися, що у цього старого на грудях висів орден трудового червоного прапора. Єдине, що залишилося від прославлених нагород чемпіона Івана Піддубного. І тут радянська влада знову згадала про чемпіона Піддубного. Ним зацікавилося НКВС. Цього разу старого звинуватили у співробітництві з окупантами. Йому загрожував розстріл. Але тут хтось у партійній верхівці згадав прізвище борця, вступився за старого, і його відпустили доживати віку. Єдина людина, яка підтримувала Піддубного до самого кінця – дружина Марія. Вона бачила, як згасає її могутній чоловік, ділила з ним свій хліб, але врятувати вже не змогла. При житті про нього не згадав ніхто, та на похорон Івана Максимовича приїхали сотні борців з усього Союзу. Його поховали у місцевому парку, який сьогодні носить ім'я Івана Піддубного. Взагалі хотіли ховати там так би, якби лиш би поховати. Але з Москви прийшла телеграма, щоб поховати з почестями. І його поховали в центрі міста. Іван Піддубний! Невдовзі про чемпіона зняли кінострічку. Вона називалася «Борець і клоун». Минув час. Тепер ім'я легендарного богатиря – це один з брендів Росії. На ньому заробляють великі гроші. Нині чемпіон чемпіонів Піддубний рекламує корисні для здоров'я продукти – молоко, масло, сир. Після смерті ім'я людини-легенди залишилось незахищеним, тому що рід богатирів Піддубних обірвався саме на Івані. До кінця життя Іван Максимович чекав та так і не дочекався народження нащадка. Його життя нагадувало один суцільний бій, та в ньому ударів богатиреві завдавали обставини, зради, смерті рідних, його слабкості. І у житті, і на килимі Піддубний боровся чесно. Саме тому він назавжди залишився чемпіоном. Він передбачив три великі війни – голод і епідемію чуми, яка забрала сотні життів. Знав, від чого загинуть принці Англії та коли помре французький монарх Людовик XI. У 15 столітті весь світ знав його як Джорджіо де Леополі – великого астролога, учителя Миколи Коперніка та ректора найстарішого у Європі Болонського університету. І лише у 20 столітті всі дізналися – Джорджіо де Леополі Юрієм зі Львова себе називав син дрогобицького ремісника Юрій Котермак. Як йому вдалося зробити таку кар'єру і прославитися на всю Європу? Він народився на півстоліття раніше за Нострадамуса. Астролог, професор філософії та медицини, особистий радник Папи Римського. Він володів надзвичайним даром – передбаченням. Але скористався ним всього двічі у житті. У чому ж таємниця Джорджіо де Леополі? Що змусило відомого європейського вченого покинути усе і назавжди припинити практику? Його неймовірно точні пророцтва пізніше порівняють із передбаченнями Мішеля Нострадамуса, французького лікаря та астролога, якому вдалося спрогнозувати майбутнє на 6 століть уперед. Астрологія багато століть вивчає вплив планет на життя людей на Землі. Давні астрологи трактували це вчення так. Разом з людиною народжується окремий макрокосм. Від самого народження цей макрокосм нерозривно пов'язаний з рухом великих та малих планет. В якому знаку зодіаку були планети на момент вашого народження? Під яким кутом одна до одної?
Знаючи ці положення в час народження, давні астрологи могли передбачити долю людини чи навіть цілої країни. Це були такі, ну, віщі люди, і вони вміли читати зорі, вони за зорями якось визначали, який буде рік голодний, чи холодний, чи навіть десь, скажімо, пророкували якісь катастрофи. Найбільше визнання у сфері передбачень отримав французький астролог Мішель Нострадамус. Він писав свої прогнози у закодованому вигляді. Та майже ніхто не знає, що у Нострадамуса був знаменитий у свій час попередник. Юрій Котермак, Дрогобич. Молодий викладач астрології відклав перо і довго розглядав карту. Зірки, зображені на ній, перехрещувалися сотнями ліній, складаючи дивовижний календар із днів та місяців. Події вибудувалися у чітку лінію, але вони лякали астролога. Перед очима з'являлися страшні криваві картини. 1450 року у родині бідного дрогобицького ремісника Соливара Михайла Доната Котермака народився хлопчик. Його мати не пережила важких пологів. Її поховали на маленькому міському цвинтарі, а немовля стало напівсиротою. Батько назвав хлопчика Юрієм. Подорослішавши, він мав успадкувати родинну справу – працювати на соляній шахті. У ті часи Дрогобич забезпечував сіллю пів Європи, а на блакитному щиті міського герба з'явилися 9 топок – символ 9 соливарень, які були у місті. На одній з них працював і батько Юрія. А коли ми проводили кілька років тому назад розкопки на соливарному заводі, то працівники сучасного соливарного заводу, а цей завод теж пам'ятає, це, він зберігся з епохи Юрія Дроговича, то вони кажуть, так-так, його батько працював на соливаром, а він ходив поруч у школу при церкві Святого Юрія. За 6 століть промисел у Дрогобичі не згас. Тут і тепер випаровують сіль. Нині ропу качає величезний насос, який по трубах доправляє її у казани. В них і роблять сіль. А у 15 столітті це була неймовірно важка праця. Працівник копальні за добу мав наповнити сіллю 10 діжок. З шахти відрами, прив'язаними до мотузки, діставали рапу. Це розчин, насичений сіллю. Щоб отримати кілька кілограмів солі, такий розчин необхідно варити щонайменше 5 годин. Потрібно постійно розмішувати, щоб осад не залишався на стінках, та підтримувати постійну температуру. Коли вода випарується, те, що залишиться на дні, і буде сіллю. За кілька годин роботи від соляного розчину побіліла і потріскалася шкіра на руках. А нам так і не вдалося отримати хоча б кілограм прикарпатського сірого золота. Так колись називали місцеву сіль. Михайло часто приводив на шахту маленького сина. Юрій не скаржився. Йому подобалося спостерігати за магічною роботою соливарів, які перетворюють звичайну воду на великі сірі глиби солі. Але батько мріяв про інше життя для свого сина. Коли Юркові виповнилося 8 років, він віддав хлопця до прихідської школи, де дітей вчив дяк. Там здобували освіту діти з заможних родин. Вони часто дражнили дивакуватого сина-ремісника. Той завжди ходив у бідному одязі та за великих черевиках. Але хлопця це не турбувало. Вночі він потай вилазив на стріху будинку і міг довго та нерухомо сидіти, спостерігаючи за небом. У класі знущалися. Юрко Донат рахує зірки. Ніхто не знав, чого він шукає у небі. Це розумів лише його батько. Якось Михайло Донат розповів синові. Душі померлих потрапляють на небо, і там перетворюються на зірки. І десь серед тисяч маленьких блискучих цяточок сяє зірка з душею його матері.
Це її хлопчик шукав у нічному небі. Навчання давалося йому легко. Він швидко запам'ятовував, рано навчився писати та читати. Вже за кілька років син бідного Соливара вивчив 4 мови і навіть підпрацьовував перекладачем у генуезьких купців, які привозили до Дрогобича тканини та солодощі в обмін на сіль. Юрій мріяв, колись він назбирає достатньо грошей, аби батькові не довелося так важко працювати. Та звільнити його від праці на шахті хлопець не встиг. Під цим дерев'яним щитом знаходиться шахта, з якої видобувають сіль ще з княжих часів. На жаль, зараз немає можливості потрапити всередину, оскільки сіль настільки роз'їла залізо, що воно стало просто нерухомим. Але точно можна сказати, що саме в цій шахті працював батько Юрія. В ті часи робітники укріплювали стіни шахти дерев'яними стовбурами. Проте все ж іноді траплялися обвали. Одного дня городяни дізналися, що на шахті трапилася трагедія. А коли підбігли, то побачили, що Юрко Донат оскаженіло руками розгрібає землю. Виявляється, у підземній пастці разом з кількома соливарами опинився і його батько. Юрко до останнього не міг повірити у смерть батька. Відтепер щоночі осиротілий хлопець вдивлявся у небо і говорив із зірками. Він був певен, що батьки чують його. Хлопець просив поради, благав у зірок підказки, як жити далі. А однієї ночі нарешті отримав відповідь. Тієї ночі він знову вдивлявся у небо. Раптом зірки потьмянішали. Вони ніби повільно згасали просто на очах. І тоді Юрій побачив – на місяць насувається великий чорний диск, а потім на землю впала темрява. 2008 рік. В ніч з 20 на 21 лютого ми отримали унікальну можливість разом з астрономами в обсерваторії побачити те, що 6 століть тому так вразило Дрогобицького хлопчика. Повне затемнення місяця. Таке відчуття, ніби не день, і не ніч. Я зараз спостерігаю рідкісне явище – затемнення місяця, містичні властивості якого багато століть бентежили літописців. Його вважали прокляттям королів і великих полководців. І саме це явище 6 століть тому побачив син Дрогобицького ремісника. Підготовка триває щонайменше годину. За цей час потрібно вручну відкрити отвір на стелі обсерваторії та налаштувати величезний телескоп. Заважає страшенний холод. Аби не нашкодити лінзам у телескопі, які впливають на чіткість зображення, обігрівати кімнату для спостережень не можна. Нарешті все готово. Разом з працівником обсерваторії бачимо, як чорний диск поволі закриває місяць. Це триває кілька годин, а потім на 25 хвилин Земля занурюється у темряву. Такі затемнення здавна лякали людство своїми можливими наслідками. Колись астрономи спостерігали їх просто з високих веж, без будь-яких приладів. Ті люди, які вміли передбачати такі явища, як темні сонячні місяці, вони, безумовно, мали вплив на маси. Цю мить люди вважали передвісником катастроф та великих війн. Пізніше вчені пояснили, затемнення впливають на погоду та морські припливи. Вони справді можуть викликати землетруси, повені, цунамі та інші природні катастрофи. А ще, як вважають сучасні астрологи, затемнення здатні негативно впливати на долю людей. Але не всіх, лише тих, хто народився у цей день. Але визнано, що абсолютно всі люди під час затемнення відчувають неспокій. Багатьом підсвідомо хочеться почати якусь нову справу – змінити своє життя. Темрява не злякала Юрія Доната. За кілька хвилин куля зникла, а у небі знову з'явилися зірки.
Та хлопець ще довго сидів нерухомо. Він не міг пояснити, що сталося, але твердо знав – це знак, який дали йому батьки. Відповідь на запитання, якої він так довго чекав. Наступного дня хлопець зібрав речі і зник. У Дрогобичі його більше не бачили. 1469 року у Кракові з'явився юнак. На ньому був подертий одяг, а стерті черевики свідчили про те, що довгу дорогу хлопець пройшов пішки. В кишені у нього був один грош. Все, що залишилося від батьківського спадку. З цією монетою син Соливара Юрій Донат збирався вступити до Ягеллонського університету. У книзі вступників університету історики знайшли прізвище дрогобицького міщанина Юрія Доната Котармака. У документі зазначена і сума вступного внеску, який заплатив хлопець – один грош. Вступна плата була по 8 грошів. Вступна плата. Дехто платив багатії по 16, а він заплатив тільки, йому зробили знижку, заплатив тільки один грош. В університеті Юрій вперше за багато років почувався щасливо. Він нарешті потрапив у середовище однодумців. З нього більше ніхто не насміхався. Минуло небагато часу, і приязний освічений син ремісника завоював серед ровесників авторитет лідера. Разом з іншими студентами хлопець оселився у невеликому гуртожитку і отримав доступ до величезної бібліотеки, де зберігали праці філософів середньовіччя та античності. Він зачитувався роботами Арістотеля, Птоломея та Аристарха, їхніми описами будови Всесвіту та далеких планет із холодним сяйвом. Саме у Кракові він почав вчитися науці про зірки – астрономії. Він фактично розраховував до точності рух планет і от всі сонячні і місячні затемнення. Це можна говорити і навіть дивувалися люди, які в той час і пізніше, вже після його смерті, вони справджувалися. Дуже високий процент справдилося його прогнозів. Це говорить про його високу майстерність в цій справі. Юрія зарахували до факультету вільних мистецтв. Це означало, що крім астрономії, він мав вивчати музику, граматику, геометрію, риторику та діалектику. По суті, факультет вільних мистецтв, факультет філософії, астрономія і медицина були поєднані, тому що вважалося, що медик, щоб добре лікувати, повинен знати зірок, вгадувати, що для здоров'я. Одним словом, астрологічні процеси, прогнози були тоді знаряддям теж лікування. Випускники університету могли практикувати медицину і викладати у будь-якій європейській академії. Однак медицина цікавила Юрія значно менше, ніж таємниця зірок, за якими він ще маленьким спостерігав у Дрогобичі. Незабаром Юрій Дрогобич здобуде ступінь бакалавра, а у 23 стане магістром. Йому, як найкращому випускнику університету, запропонують маєток у Кракові і лікарську посаду. Та він відмовляється від усіх пропозицій. Одного дня Юрій залишає Польщу і з маленьким пакунком речей за плечима пішки вирушає у далеку подорож – до італійського міста Болонії. У Кракові студенти вивчали основи астрономії, а у Болонії вони могли осягнути таємниці вчення про передбачення майбутнього – астрології. Тоді це був центр європейської науки. Вчилися та викладали у ньому лише найкращі. У Болонському університеті була величезна бібліотека, мільйони рідкісних книжок. І саме тут Юрій Дрогобич пізнав таємниці наук, які залишалися нерозгаданими для нього у Кракові. Це був розквіт епохи Відродження, справжній бунт у світі науки та культури. Людині, якій за церковним каноном заради небесного раю належало жити в стражданні, відкрили, що вона
людина, а не Бог, є вінцем творіння та центром Всесвіту. А її розум і краса – найдивовижніше з усього, що Господь створив на землі. Болонья з її маленькими та вузькими вуличками нагадувала величезний мурашник. Юрію вперше стало страшно. Це місце дуже відрізнялося від спокійного, тихого Кракова. Та юнак ще ніколи не був так близько до своєї мрії. У 15 столітті, аби складати астрологічний прогноз, треба було у досконалості знати філософію, математику та географію. Астролог мав орієнтуватися у фізиці, робити складні розрахунки і вміти трактувати вплив зірок на долю цілих країн. Звіздарі не мали спеціальних телескопів та приладів, але могли передбачати майбутнє краще, ніж сучасні астрологи. Зараз астрологія не вважають серйозною наукою. У газетах та на телебаченні з'являються щоденні і щотижневі гороскопи. Професійні астрологи ставляться до них скептично. Кажуть, визначити долю людини на тиждень чи день неможливо. Це просто ворожіння на кавовій гущі. По трьом типам я, наприклад, вивчаю завжди. По року народження, по даті народження і по знакові зодіаку. І багато інших береться ще факторів, день і так далі. Тут дуже багато. Астрологія, надзвичайно складна наука. І просто так собі, як хто хоче щось робити поверхово, тут треба знати не тільки астрологію, знати ще багато інших наук. Астролог з Тернополя переконує, прикладом для нього залишається саме давній звіздар Юрій Дрогобич. Тому що він був не просто людиною енциклопедичних знань. Дрогобич володів рідкісним даром, високим рівнем астрологічної інтуїції. У чому ж секрет давніх астрологів? І чому їхні сучасні послідовники так і не змогли перевершити своїх вчителів? Дати чітку відповідь на це запитання дослідники не можуть і досі. В ті часи астрологія не могла бути комерційною. Майбутнє не передбачали на день, тиждень чи на місяць. А читати по зірках могли лише освічені і талановиті люди. Передусім ті, хто володіли даром – бачити те, чого не бачать інші. Юрій Дрогобич почав вчитися мистецтву складання прогнозів у Болонії. А незабаром він вже став викладачем цього найстарішого європейського університету. Астролог вірив, що завдяки точним передбаченням можна буде попередити людство про наближення катастроф і епідемій, а значить урятувати тисячі життів. От офіційна релігійна доктрина могла що передбачити? Кінець світу. І, до речі, ця есхатологія, вона в середньовіччі вона була дуже актуальною. І дуже часто визначали навіть дату, коли має прийти кінець світу. Люди до цього готувалися. Були такі, знаєте, психологічні стреси, суспільство переживало це. А астрологи могли за рухом небесних світил щось спрогнозувати більш на коротшу перспективу, щось ніби точніше. Якби ж хоч хтось міг скласти такий прогноз батькам Юрія, вони б знали про нещастя і, можливо, зараз були б живі. З думками про це 4 роки Донат вивчає закони впливу зірок на людські долі, доки однієї ночі не прокидається від дивного марення. Палає невідоме місто, плачуть діти. Поміж потрощених будинків лежать сотні трупів. Їхні опухлі тіла вкривали страшні пухирі. Вулицею з переможним гонгом іде хода. Її очолює князь із холодними риб'ячими очима. Він здивовано оглядає мертве місто. Юрій прокинувся. Помилки не було. В один момент загадкові позначки на карті із сотнею планет склалися у єдину картину. Він зрозумів, жахливе видіння – не плід його уяви. Усе побачене станеться насправді. І він точно знає, коли і де. Тоді Юрій взяв до рук перо і зробив перший запис. Царство, яке зазнає втрат і перешкод, передвіщається чума у році 1478-му. І виникнуть численні хвороби, які з'являться у крові. І епідемії, від яких треба берегтися з усією старанністю.
А за рік увесь світ дізнався, що московський цар Іван III захопив столицю незалежної держави Новгородського князівства. Осада тривала 3 місяці. Коли ж армія царя увійшла до столиці, вони побачили спорожнілі будинки. Усюди валялися понівечені трупи городян. Виявляється, поки тривала осада, населення міста винищила бубонна чума. Все це український астролог з Болоньї передбачав. Це було перше пророцтво викладача астрономії. Під рукописним прогнозом він гордо поставив підпис «Юрій Дрогобич». Відтоді він більше ніколи не назве своє справжнє прізвище – Донат Чикотермак. А в університеті його називатимуть просто Джорджіо Далеополі – Юрій зі львівських земель. Ніхто колись там чув про Русь, а він взяв собі це псевдо і гордо заявляв, що він з Русі, з Дрогобича, який, певна річ, тоді був дуже загадковим для Європи. У 28 років він уже передбачив 2 великих війни. Першим передрік, що Росія почне війну зі Швецією, а Японія на 100 років потрапить у вир громадянських міжусобиць. Слідкуючи за рухом малих планет, Юрій побачить – незабаром на Венецію впаде прокляття. Зграє саранчі на кілька днів накриє місто і знищить врожаї на полях навколо. Голод, що почнеться після цього, забере більше 30 тисяч життів. Єдина копія цього прогнозу збереглася у відділі латинських рукописів Баварської бібліотеки у Мюнхені. До України робота Дрогобицького астролога так і не потрапила. Юрій був вражений. Усе передбачене ним за кілька років почало справджуватися. Про викладача-астролога заговорила уся Італія. Незабаром він вже отримує звання професора. А коли Юрію виповниться 30 років, його оберуть ректором знаменитого Болонського університету. Дослідники життя астролога кажуть, це було найвище визнання. Вперше в історії найстаріший європейський університет очолив русин. І саме у цей час талантом астролога зацікавився папа римський Сикст IV. З цим чоловіком Юрія Дрогобича зведе випадок. Він зустріне Сикста IV на вершині своєї кар'єри. А після цього його життя піде шкереберть. Дивіться далі. На замовлення папи Римського він напише свій найкращий прогноз. Знатиме, від чого загинуть принці Англії та коли помре французький монарх Людовик XI. Передбачить війну, епідемію чуми і 50 тисяч смертей. Але цього прогнозу не побачить ніхто, крім папи Римського. За що він помститься власному астрологу? І яке таємне знання передасть Юрій Дрогобич своєму талановитому учню? Миколі Коперніку. Він народився і виріс у Дрогобичі. Передбачив 2 великі війни – епідемію чуми у Новгороді та страшне біблійне прокляття у Венеції. У 30 років Юрій Дрогобич зробив шалену кар'єру. Син Соливара з Дрогобича став ректором найстарішого у Європі Болонського університету та особистим астрологом папи Римського. Щороку ректор Болонського університету мав складати папі Римському астрологічний прогноз. У ньому він був зобов'язаний звеличувати понтифікат та давати оцінку майбутнього року. Єдине, про що не знав новий ректор Болонського університету, що всі прогнози проходять жорстоку цензуру папи Римського. Коли Дрогобич вперше зустрівся із Сикстом IV, у нього недобре закололо серце. Цей чоловік не викликав почуття святості. Сикст IV мав пронизливий сухий погляд та запалі щоки. На шляху до папського престолу він скоїв безліч злочинів. Перед його призначенням за нез'ясованих обставин померло кілька кардиналів, які були першими претендентами на папський престол. Провину Сикста IV так і не довели. Ставши папою, він отримав безмежну владу, яка гарантувала йому безкарність. Прикриваючись іменем Господа,
папа чинив страшні злочини і тримав в остраху всю Європу. І саме для нього Юрій Дрогобич мав скласти прогноз на рік, в якому зірки не передбачали нічого доброго. Рік 1483. Астролог наполегливо працює. Ночами засиджується у лабораторії. Вивчає мапу планет, яка допоможе визначити майбутнє світу. 30-літній ректор Болонського університету не підозрює, це пророцтво стане для нього останнім. Юрій відклав перо. Від постійного напруження пекли очі. Але він не міг зупинитися. Страшні події, які віщували зірки, не йшли з голови. Він побачив двох хлопчиків, а потім обличчя вбивці. Почув жалібний стогін. Маленькі ручки колотять по підлозі і поступово слабшають. Все скінчено. Хлопчиків, власних племінників, вбив вельможа у коштовному вбранні. За рік весь світ дізнається. 12-літнього короля Англії Едуарда V та його маленького брата вбито. Вночі їх задушили четверо убивць. А замовив вбивство опікун і дядько хлопчиків. Того ж року він посів трон і став королем Ричардом III. Та розплата не забариться. За 2 роки після вбивства племінників він загине. З його смертю завершиться довга війна Алої та Білої Троянди. Новим королем Англії стане Генріх VII з династії Тюдорів. І тоді на країну чекатиме небачений період розквіту. Все це записав у своєму прогнозі астролог Юрій Дрогобич. Та це було не єдине, що він побачив тієї страшної ночі. Вузенькі вулички вимощені бруківкою. Знайомі площі. Він колись був тут, але ніяк не міг згадати, щось сталося. Чому немає людей? Дерев'яні двері помальовані хрестами. У ніс б'є запах гнилі. Він не хоче цього бачити. Треба тікати. Дрогобич важко дихав. Видіння не давало спокою. Він усе зрозумів. Намагався не думати про це, але марево не відпускало. Астролог знав, що станеться. Він упізнав це місто. То був Мілан. А за рік його видіння збудеться. Епідемія чуми знищила сотні мешканців Мілану. У Дрогобича тремтіли руки. Цей рік передвіщав ще одну смерть. Помре французький монарх Людовик XI, а країну, яка лишиться без короля, ще довго роздиратимуть міжособні війни. Та найстрашніше – інше. Наступне видіння. Очі виїдає густий дим. Величезний натовп на вулиці. Жахливий крик. Серед людей у мантіях височіє постать худого чоловіка із запаленим поглядом. Це великий інквізитор Томазо Торквемада. Він спокійнісінько дивиться в напрямку вогнища. А там людина. Її спалюють живцем. Так вирішила Вища Рада Інквізиції. Створена за протекції Папи Римського Сикста IV. Зірки підказали астрологу те, що він не мав права бачити. Саме Сикст IV благословить королів-католиків на створення нової інквізиції. Того страшного 1483 року понтифік заснує Вищу Генеральну Раду інквізиції. Відтоді усією Європою почнуться масові страти євреїв і єретиків. Лише за кілька років зі згоди папи Сикста IV на вогнищі буде спалено 11 тисяч нещасних. Поставивши крапку в прогностику, Юрій Дрогобич знесилено похилив голову. У вухах досі чулися людські крики. Цієї ночі ректор Болонського університету пережив тисячі смертей. Студенти, які зранку прийшли на лекцію, не пізнали його. 31-літній професор за одну ніч посивів. Від недосипання під очима у нього з'явилися темні кола. Почали тремтіти руки. Дрогобичу вдалося передбачити страшні події, які чекають на світ у майбутньому.
Щасливий він віз до Риму свою найціннішу роботу – передбачення 1483 року. Її мали надрукувати великим накладом, а примірники розіслати в усі королівства. Віддавши рукопис, астролог знав, його книга допоможе змінити майбутнє. І ось він вже тримає у руках перший друкований екземпляр. Книга отримала назву «Прогностична оцінка на поточний 1483 рік». Та розгорнувши її, Дрогобич побілів. У ній не було жодного слова про страшні події, які стануться наступного року. Те, що Нострадамус старався такими способами, різними кодами доносити, і по сьогоднішній день по-різному трактують Нострадамуса, тому що його центурії фактично були закодовані. Треба було порахувати і речення, і числа, відповідні там вірші для того, щоб ловити його думку. Він не повірив власним очам. Куди поділися його відверті передбачення? У надрукованій версії прогнозу не було нічого про чуму, зради та велику інквізицію, яка замордує тисячі невинних людей. А за мить він зрозумів, якої страшної помилки припустився. Астролог не закодував свої передбачення. Він насмілився відверто описати жахливі події, причиною однієї з яких стане сам Папа Римський. Він же ж жив і працював в складний час інквізиції. І він так собі дозволив написати це все, адже в той час навіть пізніше від нього жив Нострадамус, і то він старався якось закодовувати свої центурії, все, щоб не до кінця було зрозуміло, тому що таких людей по-іншому дивилися, і він мав з тим теж великі проблеми, до речі. Юрій Дрогобич постраждав за свою відвертість, і цього астрологу не пробачили. Його прогноз змінили за прямим наказом Папи Римського, а після цього Сикс IV наказав запровадити цензуру на всі італійські друковані книги. Відомий філософ та письменник Ніколо Макіавеллі згодом напише: «Папа цей був першим, хто довів, наскільки великою владою він володіє і скільки справ, які зрештою стали помилками, можна приховати під плащем папського авторитету». Таким спустошеним Дрогобич не почувався ніколи. Усе, до чого він ішов так довго, в одну мить втратило сенс. Він навчився передбачати майбутнє, але в умовах папської цензури це не мало жодного сенсу. Відтоді Юрій Дрогобич ніколи більше не повернеться до передбачень. Він спалить усі свої мапи та рукописи, над якими працював багато років. А обіцянку не перекладати для людей мову зірок порушить лише один єдиний раз. Ректорський термін Дрогобича добіг кінця. Після історії з опублікованим календарем опальний ректор не отримав жодного запрошення на роботу. З великого просторого будинку він був змушений переселитися у невеличку квартиру у бідному районі Болоньї. Гроші закінчувалися, а роботи Дрогобичу так ніхто не запропонував. У Краківському архіві і досі зберігається лист до єдиного покровителя, який лишився у колишнього ректора Болонського університету. Він писав: «Мені судилося бути бідним постійно в клопоті і нещастях. Невеликий заробіток, якого щодня шукаю, здобуває ціною постійної праці, важких злигоднів і величезних зусиль». 1488 року Дрогобич отримує листа з Польщі. Професора медицини запрошують викладати у рідному Ягеллонському університеті у Кракові. І він повертається туди. 15 століття, епоха відродження, час великих відкриттів, час Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Шекспіра та Петрарки. Вперше людина дозволила собі засумніватися в істинах, які проповідувала релігія.
Саме тоді, вивчаючи праці античних філософів, вчені зробили дивовижне припущення. Земля зовсім не центр Всесвіту, і Сонце не рухається навколо неї. Цю ідею з Болоньї до Кракова привіз великий астроном і новий викладач Юрій Дрогобич. У Кракові на лекції Юрія Дрогобича збиралися сотні студентів. Аудиторії вщент заповнювали учні інших факультетів та викладачі. Вони захоплювалися талантом свого іменитого колеги. А якось після лекції до професора астрології підійшов юнак. Один з багатьох його студентів. Ім'я студента – Микола Копернік. Мене 30 років, і він здійснить революцію у астрономії. Доведе, що Земля – це лише одна з багатьох планет, які обертаються довкола Сонця. А вперше цю ідею він почує у Кракові від свого вчителя Юрія Дрогобича. А за кілька років з ініціативи католицької церкви у Польщі почалися масові переслідування професорів та студентів, які сповідували ідеї епохи Відродження. Проти гуманістів згуртувалися консервативні науковці та церковники. Вони наполягали: вільнодумство поверне людей до язичництва, не можна однаково служити Богу та Юпітеру. Тому прогресивним вчителям заборонили викладати праці давніх філософів. На знак протесту у місті почалися студентські сутички. А Юрій Дрогобич та його учень Микола Копернік продовжили таємні заняття з астрономії. У розпалі вуличних сутичок Юрій Дрогобич востаннє скористався своїм таємним знанням. Він передбачить Коперніку велике майбутнє. Учень перевершить майстра. Він зробить приголомшливе відкриття, яке започаткує новий відлік часу в астрономії. Це буде переворот в науці. Але побачити його Дрогобич вже не встигне. Того ж бурхливого року астролог Юрій Дрогобич помер. Йому було лише 44 роки. Професора поховали у Кракові. На церемонію прийшли сотні студентів та викладачів-гуманістів. Серед них був і його знаменитий учень Микола Копернік. Після похорону Копернік поспішно залишив Польщу і вирушив до університету, де колись викладав його вчитель. У Болонью. Там продовжить свою освіту і студент Микола Копернік. У Болоньї він досконало вивчить астрономію. Ідеєю всього його життя стане довести, що Земля – така ж планета, як і інші далекі зірки. Що не Сонце обертається навколо Землі, як вважали тоді філософи та богослови, а навпаки, наша планета обертається довкола Сонця. Теорія, висунута Коперніком, викличе наукову революцію. Вона повністю заперечить церковну доктрину. Його працю про обертання небесних сфер назвуть єресю і включать до переліку забороненої літератури. 1600 року послідовника його вчення Джордано Бруно за наказом інквізиції живцем спалять на вогнищі. Астронома Галілео Галілеї, який наведе беззаперечні докази істинності вчення Коперніка, будуть жорстоко переслідувати і зрештою примусять зректися своїх слів. Та сам Микола Копернік не заплатить за своє відкриття життям. Він вигадає хитру комбінацію, щоб не повторити долі свого вчителя. Навчений гірким досвідом Юрія Дрогобича, Копернік буде приховувати своє таємне відкриття до кінця життя. Він накаже надрукувати свій скандальний науковий трактат лише коли буде при смерті. Копернік помре, тримаючи у руках свіжі віддруковані примірники своєї книги. А одразу після його смерті церква заборонить книгу. Та буде пізно. Після виходу трактату Коперніка почнеться довга науково-релігійна війна, в якій, зрештою, переможе ідея польського вченого та його вчителя Дрогобича. Мене час. Лише у середині 19 століття у Болонському університеті надрукують повні списки його ректорів та викладачів.
І тоді всі побачать у цих списках ім'я незаслужено забутого середньовічного астролога та сина Соливара – Юрія Дрогобича.